Я зараз читаю цього Франкла, філософ, що пройшов концтабір. Каже, що залишитись людиною собою поза всі жорстокості, які ти бачив, чув, в яких ти живеш, вберегти доброту, людяність, можливість любити, пробачати, обіцяти, дарувати. От все те, про що було дитинство, мені здається, і є найціннішим, що може собі дозволити вільна людина. Жити в любові. Був актором, театральним режисером, виходить, педагогом. Ну, я сподіваюся, все ще є актор і буду ним, так. Хотілося б. Я думаю, актор – це творець емоційного досвіду. Kill House – мій перший такий крупний проєкт. Я готувався так, як міг собі уявити якусь підготовку. Окрім того, що нас і тренували по поводженню зі зброєю, по роботі в парі, штурмовиків. Пройшов курс на дрон. Вже під час самого процесу знімального вдалося познайомитись, потоваришувати якимись військовими. Саме завдяки їх якомусь настрою, прикладу, їх присутності і вдавалося щось відтворювати. Бо, напевно, будь-які уявлення про військових і про війну просто з власних уявлень, воно не відповідає дійсності. Коли вийшов закон про мобілізацію, я запитав себе, коли я збираюсь піти на фронт. Чесно собі зізнався, що я зараз поставлю собі на пріоритет власні цілі, бо якщо я піду на фронт, не досягнувши цих власних цілей, то мене буде тягнути оце відчуття недовиконаного, недоздійсненого. Я хотів поставити виставу власну і, мені дуже хотілося головну роль в кіно. Причому на той період я був дуже далекий від неї, у мене і епізодичних ролей небагато. Я потрапив в Kill House, і якраз коли Kill House підходив до свого завершення, я собі дав це слово, що зроблю це, і тоді можна буде. І от воно здійснилося, значить, напевно, треба йти. Це дух братерства, дух підтримки. І те, що я просто як парубок, як хлопчина дуже люблю, це класна чоловіча тусовка. Не чоловіча, в сенсі там тільки чоловіки, немало посестер, немало дівчат, які воюють. Але як двіж, це прекрасне місце. Воно не сильно затягнуте по якихось там совкових армійських глупостях. Не бачу я такого багато підтримки, багато забезпечення, багато турботи з боку командирів, з боку побратимів. Я відчував як на зйомках, так і зараз вже в своєму батальйоні. Це місце, де тебе як одиницю цінують. Ми вже знаходимося в якійсь гіперсучасній війні, на межі якихось фантазійних технологій. А буде ще більше роботизовано. Тому я думаю, за дронами, за літальними безпілотними апаратами, за наземними роботизованими комплексами на майбутнє. У нас поки єдине, що таке було, ми по ідеї, маємо заїжджати на 7 днів. На 7 днів і мінятися. Але ми попали трохи під, так би мовити, увагу супротивника. І пересиділи 2 тижні. І ми на це не зовсім розраховували, там по припасах, просто навіть психологічно сильно розраховували. І от довелось подовше сидіти. Але знов-таки б не сказав, що це щось прям унікальне. Єдине, що мені це супер особистісна річ. Я чистюля, я люблю митись часто. І от ми коли сидимо 12 днів, а я не митий, мене внутрішньо такий, хочу в душ. Ми їхали назад, вже думав, зараз прийду і помиюсь, а тут води ще немає в Ізюмі. З Денисом ми познайомилися взагалі чисто випадково. Ми мали виїжджати на виїзд, і в нас не вистачало людини. І нам його поставили в екіпаж. Ми раз заїхали, другий раз заїхали і почали працювати з ним на постійній основі. Страх, мені здається, ще дуже важлива частина виживання. Що ти, якщо чогось боїшся, ти знаєш, чого не робити. Це ж не менш важливо. Так, це добре, коли людина боїться. Так як нам розказували, дуже багато випадків
саме 200-х, саме цей, коли людина не боїться. От думає, що я проскочу, нічого не станеться. Якщо чесно казати, у мене зараз немає такої сильної небезпеки і загрози згоріти, зламатися і так далі. Не такі вже і критичні умови моєї роботи, щоб таким бути. А в цілому, що допомагає мені триматись, це мої друзі в першу чергу, з якими я підтримую зв'язок. Це мої побратими. Мені дуже подобається мій екіпаж. Мені справді якось пощастило з цим і з якимось рівнем робочих стосунків, які у нас є. Вони і досвідчені, і підтримуючі, і позитивні, і пожартувати завжди є про що. І в той же час, коли треба бути серйозним і зосередженим, теж може так робити. Відкрив для себе Стуса як поезію. Побратими надихають дуже. Ті, хто поруч, ті, хто не поруч, теж немало в мене знайомих колег, які воюють, і більшість з них воює вже з перших днів повномасштабки, то я в захваті, що вони роблять і як ще тримаються. Мій позивний «День», мене так називає одна моя знайома Оля Тецелінська, коли звертається. І мій партнер по кілхаусу Сергій Стрельніков теж, коли до мене звертався, завжди казав «День». Мій герой з фільму – це ж реальний військовий. Тобто, він знятий з реального військового на ім'я Сід, який дійсно з іншим реальним військовим на позивний «Сова» зробили цю операцію. Дуже круто батько відреагував. Він сказав: ти знаєш, у мене кров'ю серце обливається, але я дуже підтримую і захоплююсь цим твоїм вчинком. Як на мене, це конденсат, концентрація всього. І як мені відчувається, всі близькі, рідні, і відреагували з повагою, підтримкою і в той час з переживанням. Як, напевно, і має бути. З моменту, як я вирішив піти на службу, це найкращий період наших стосунків. Що треба розуміти? Моя дівчина, вже не просто дівчина, моя наречена, теж акторка. Ми дві творчі особистості, це певний тип характерів, певний тип переживань, емоцій, всяке таке. Це певна гострота, темперамент. Дистанція, яку подарувала нам моя служба, це просто ідеальна річ. Стали краще, змінилися. Не витрачаєш час на фігню. Я люблю це поспорити, поображатися за щось. Словом, я цього роблю менше. Я не хочу сказати, що всім, в кого є проблеми в стосунках, обов'язково треба мобілізуватися. Але в моєму випадку якось так сталося, та й слава Богу. Дуже сильно залежить від пари, бо на відстані це все треба наново перебудувати. І не всі речі так просто вирішуються. І це все треба навчитись менеджити поміж собою. Ми вчимося. Коли я прийшов на кастинг, і з першого контакту з Любомиром до самого кінця зйомок, Любомир якось вміє ставитись до тебе, ніби ти вже суперзірка. Щось таке, ніби це саме з собою, і ніби це підрозуміє, що він працює тільки з такими. Тобто, якщо опинився десь в його полі, значить, це вже так. І це в усіх деталях, в тому, як він зацікавлений в твоїй думці. Я прийшов, і він 20 хвилин розказував ідею фільму. Я ж пам'ятаю, що я нервував, бо я думав, так, мені цікаво, але треба не забути слова, що вивчив. А то зараз сиджу, киваю головою, а потім нічого не згадаю просто. Він сам пронизаний цією ідеєю. Він зацікавлював і запрошував мене цей світ. Розказав, ми зняли з першого разу зняли ці проби. І все, потім він запросив, були читки, тренування. Мушу повертатися. Я теж. Це не твій вибір. Мені не здається, що воно кудись ушло, що його не буде більше. І мені справді подобається те, чим я займаюся тут. Ні, не сумую. Світ змінився, і ми разом з ним. Увесь наш біль, він нікуди не дівся. Він просто став нашою силою. Зробив нас тими, ким ми є. Нацією сильних та сміливих людей. Бо сила в єдності.
І немає більше тебе чи мене, є тільки ми.